Доброго ранку, 8 година, на каналі «Подіяцентр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на території обслуговування управління патрульної поліції у Хмельницькій області зафіксовано. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода, нетверезих водіїв не виявлено. На автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода, кермувальників з ознаками алкогольного сп'яніння патрульні не виявили. У місті Хмельницький на службу 102 за ніч надійшло 48 викликів. Більшість – порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Поліцейські виявили водія, який кермував автівкою з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося 4 дорожньо-транспортних пригоди. Люди в них не травмувалися. За ніч патрульні зафіксували 53 випадки порушень правил дорожнього руху. Невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неввімкнені показники повороту при зміні руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 170 грамів. 7 із 8 народних депутатів від Хмельниччини проголосували за запровадження воєнного стану у 10 областях України та Азово-Керченській акваторії. Це мажоритарники Олександр Герега, Сергій Лабазюк, Роман Мацола, Сергій Мельник, Володимир Мельниченко, Андрій Шинькович та член партії «Народний фронт» Олександр Ксенжук. Мажоритарника Віктора Бондара під час голосування на позачерговій сесії Верховної Ради не було. Нагадаю, парламент України учора ввечері ухвалив рішення запровадити воєнний стан на 30 діб у 10 областях України. А саме у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській. Воєнний стан у цих областях запровадять з 9 ранку 28 листопада. За це рішення проголосувало 276 депутатів. У Хмельницькій області воєнний стан не запроваджують. Хмельничанин здобув срібло на світовому 84-му чоловічому чемпіонаті світу з важкої атлетики. Про це нашому телеканалу розповів головний тренер національної збірної України з важкої атлетики Михайло Мацьоха. Спортсмен Андрій Чумак посів друге місце у ваговій категорії до 102 кілограмів. За призові місця в Туркменістані змагалися близько 1000 учасників зі 102 країн світу. Україну представляли 12 спортсменів у 10 чоловічих та жіночих категоріях. Хмельничанин Андрій Чумак до змагань готувався більше року. Це був кваліфікаційний чемпіонат світу до Олімпійських ігор. Ми завоювали 940 балів по новій системі. Не стільки складні самі змагання, скільки підготовка, бо це все фінанси, це все потребує серйозного харчування. І, звісно, я маю потужну підтримку від федерації, від голови федерації, від спортивного клубу. Тренер з важкої атлетики Михайло Мацьоха каже, перед змаганнями спортсмен 8 разів проходив допінг-контроль. Та додає, спільно із Дмитром Чумаком починає готуватися до чемпіонату Європи та чемпіонату світу з важкої атлетики, що відбуватиметься у наступному році. За весь час я підготовив 13 чемпіонів Європи, 8 чемпіонів світу і 4 олімпійські медалі, 2 золотих, і серебряна, і бронзова. І зараз Діма Чумак через 10 років знову приніс серебряну медаль. Держав вже золоту медаль, ну так вийшло, що поспішив з груді штовхнути і впала вперед. Наш ефір продовжить ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося за півгодини.